Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я пропоную розібратися з таким питанням. Що краще, бджоли чи джмелі? І допомагає розібратися нам Рибчак Євген, власник господарства «Молодецька ягода». Женя, я знаю, що на початку створення власного господарства ти використовував для запилення бджоли. Гуде, як у вулику. Дуже багато бджіл. То власне виробництво чи так, з робітчанки? Це практично всі наші місцеві з молодецькою пропискою. Всі, ні завозних, ні приїжджих тут немає. Це все бджоли, які прилетіли з пасік, розташованих приблизно в радіусі кілометра. У нас є, якщо не помиляюсь, 2 чи 3 пасіки. Тобто природних запилювачів у нас зараз на даний момент вистачає. Як буде прохолодніше, можливо, ситуація буде інша, нам доведеться купувати джмелі. Зараз ми бачимо джмелі. Що вплинуло на цей вибір? Власне, як ви бачите, ми знаходимось в тунелях, в закритому ґрунті. І серед особливостей вирощування ягідних культур в закритому ґрунті є те, що виникають труднощі із запиленням через те, що бджолам характерно те, що в холодну погоду, в сиру, в дощову і там за температури -5, +5, +8 вони відмовляються літати і будь-що запилювати. Виходячи з цього, є така альтернатива, як джмелі. Чому джмелі? По-перше, джмелі вилітають з вулика за прохолодної, похмурої, сирої погоди. При температурі +8 вони спокійно вилітають з вулика і запилюють рослини. Також один джміль дозволяє запилити кілька раз більше квіток, ніж одна бджола, відповідно, ефективність запилення у них вища. Вони масивніші, вони більші, вони, скажімо так, волохатіші. І як на їхньому тільці, так і самі по собі вони дозволяють більш ефективно проводити запилення, що зрештою відображається і на економічній ефективності вирощування ягідних культур, зокрема, в закритому ґрунті. Ми використовуємо джмелі фірми Копперт, Нідерланди. У них є кілька пропозицій. Це, як ми бачимо, тут вулик, який називається Triple. Також є бустер. Конкретно цей продукт вирізняється тим, що в нього є подовжений термін роботи близько 50-60 днів, що ідеально для таких культур, як малина, полуниця, зрештою. Тому ми зупинились саме на ньому. Що орієнтуватись чи проводити розрахунок в розрізі собівартість і ефективність, доцільність використання джмелів, то однозначно я за, так як зрештою, трішки більше, ніж 100 євро за вулик на пів гектара дозволяє значно покращити як якість продукції, так і розмір ягоди, і вони більш там повніше запилення, щільніше кістянки. Конкретно цей вулик маркується як Triple чи Triple. Тут 3 сім'ї з загальною чисельністю близько там 400, в районі 400 дорослих особин, плюс розпліт, молодняк, скажімо так. В чому зручність взагалі використання даного типу запилювачів чи вулика, як правильно назвати? Багато хто запитує, як проводити обробки, якщо ми використовуємо джмелів-запилювачів. Конкретно тут ми бачимо, є вхід і вихід, і ця шторка дозволяє нам регулювати, якщо ми переведемо її в напівзакрите положення, то це дозволить джмелям, відкриє їм отвір на вхід, проте виліт буде закритий. Тому, якщо ви плануєте, наприклад, вечірню обробку, то
В районі обіду вам потрібно перевести цю заслонку в напівзакрите положення. Всі жмелі зберуться всередину, проте виліт їм буде закритий. Відповідно, це гарантуватиме безпеку ваших жмелів. Потім, якщо коли минув термін ізоляції запилювача, ви повертаєте заслонку в відкрите положення і вони знову ж таки вилітають. А чи вони кусаються так, як джули? Ну, мене не кусали. У нас добрі жмелі. Виникає багато запитань, ну, принаймні у мене, коли я познайомився з даним агротехнічним заходом, у мене виникало питання взагалі місця розташування гулика в насадження. Ну, оскільки це земляні жмелі і, в принципі, для них оптимальне місце розміщення гулика на ділянці – це якесь більш-менш приземлене місце в затінку, де температура не підніматиметься вище 30 градусів. Ну, навіть виробник зазначає, що оптимальна температура для сім'ї – це від 8 до 28 градусів Цельсія. Тому не бажано розміщувати їх на відкритих сонячних ділянках чи на підвищенні, так як, на мою думку, це все-таки дискомфортно для них. Якось узагальнити питання запилення, то все-таки ідеальний варіант – це комбінація і жмелі, і бджоли. Вони не антагоністи, вони дуже мирно співіснують між собою. Але як ілюстрація того, що буває, от, коли у нас ще на початкових етапах цвітіння, коли в нас ще не приїхали наші жмелі, були лише бджоли і прохолодна сира пасмурна погода. І що буває, коли бджола відмовляється вилітати із вулика? Відповідно, можете порахувати збитки і порівняти, наприклад, якщо, до прикладу, взяти ось таку ягоду і таку. По-перше, це товарний вигляд, по-друге, це недобір по врожаю. І, ну і зрештою, якщо ваша ягода буде виглядати ось так, то навряд чи ви її продасте за адекватні гроші. Тому жмелі і бджоли. Сподіваюся, ви отримали вичерпну відповідь на питання, то що ж краще, бджоли чи джмелі? Якщо у вас залишили ще якісь запитання, пишіть їх, будь ласка, у коментарях. А на сьогодні дякую за увагу.